Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз поговоримо про фіскальну атаку. Доходи українців беруть на податковий контроль. Сьогодні в наших гостях Дмитро Крупський, адвокат. Пане Дмитро, я вас вітаю. Ну що ж, розповідайте, податковий контроль доходів українців, кого це стосується? Добрий день, студія. Дійсно, спочатку 2022 року податкова служба почне застосовувати так звані непрямі методи податкового контролю, що стосуються як фізичних, так і юридичних осіб. Перш за все, це такі методи, як оцінка майнового стану через державні органи, що стосуються рухомого майна, так і нерухомого майна. Друге – це перевірка коштовних подарунків, які знаходяться у фізичних осіб. Відстеження не тільки прибутку, але також відстеження витрат, які здійснює та чи інша фізична особа. Також зобов'язання продавців товарів інформувати податкову службу про своїх клієнтів, які здійснюють значні покупки. Також зобов'язання надавачів послуг також інформувати про своїх клієнтів, які здійснюють значні витрати на ті чи інші послуги. Та також зобов'язання банків повідомляти також про своїх клієнтів, які здійснюють переказ значні суми. Ось це певний перелік, який буде застосовуватися податковою службою до фізичних осіб. Так, з початку цього року податкова служба почне застосовувати такі непрямі методи податкового контролю. Там доходи так порівняють так з витратами. Що це означає? От можна приклад якийсь? Наприклад, кожна фізична особа має а зобов'язана задекларувати, наприклад, майно. Що стосується квартири, то квартира, якщо ми декларувати, то вона повинна перевищувати площадь 120 квадратних метрів. Якщо це стосується будинку, то будинок значно більше 240 квадратних метрів. Якщо в нас площадь квартири чи будинку менше, ніж 120 або 240, то особа не зобов'язана декларувати своє майно. Також фізична особа має право не декларувати один автомобіль, якщо його не перевищує об'єм двигуна 3000 кубічних сантиметрів. Що стосується грошових коштів, то також надається право фізичній особі не декларувати грошові кошти, які не перевищують 400 тисяч гривень. Якщо ця сума перевищує, то вона зобов'язана задекларувати добровільно. Добровільна декларація почалася з 1 вересня 2021 року та триватиме до 1 вересня 2022 року. Дякую вам. Давайте рухатися далі. Навіть будуть перевіряти там, наприклад, подарунки, годинники. Як саме це буде перевіряти податково? Якщо, наприклад, подарунок просто перенесли і все. Як це вона може відслідковувати? І як тепер українцям ховатися фактично? Так, цікаве питання. Насправді, на сьогоднішній день нема такого більш чіткого механізму щодо перевірки на тих же подарунків, які знаходяться у фізичних осіб. На сьогоднішній час податкова буде застосовувати, як я вже згадував, непрямні методи, повідомляти, наприклад, надавачів послуг, які надають громадянам, зобов'язувати повідомлювати податкову про своїх клієнтів, які витратили значні кошти на ті чи інші потреби. Також продавців товарів, також інформувати податково про своїх клієнтів. Як буде відстежувати податкова подарунки, на жаль, я не можу сказати, як це буде здійснюватися, тому що якщо ми будемо втручатися в особисте життя той чи інших громадян, то це буде вже порушення конституційних прав та свобод України.
як ви вважаєте, ваша особиста думка, навіщо такі зміни у податковому законодавстві, податковій сфері? Чи це по-європейське, до чого ми всі так прагнемо? Навіщо? Даний приклад існує в багатьох європейських странах. Наша влада сподівається, що в майбутньому наші українці будуть добровільно декларувати свої кошти, свій прибуток з метою, за прогнозами Міністерства фінансів України, протягом 2022 року мають знайти кошти від добровільної декларації понад 30 мільярдів гривень, що це дуже важливо для держави і для бюджету нашої України. Також банки сподіваються, що українці понесуть свої заощадження до банків. Тобто це і є мета. Тобто банкам це вигідно? Так, банкам і державі. Добре, давайте рухатися далі. Податкова має інформацію також, відомо, що там про залишки коштів на рахунках українців у банках, знову ж таки, також вона має доступ до майнових реєстрів і веде базу офіційних доходів громадян та сум сплачених ними податків. А що це означає? На даний час багато осіб займається, так сказати, ну, хто-то займається, там, наприклад, перукар, чи здійснює якісь самостійні будь-які вироби. І, на жаль, ця особа не реєструється. І вони хочуть за допомогою добровільної декларації, щоб кожна особа усвідомлювала, що при виявленні тих чи іншого податкового законодавства буде нести відповідальність, чи то кримінальну, чи то адміністративну. І на даний час таким способом можна сказати, що підштовхують громадян до добровільного декларування своїх видатків. І якщо особа в майбутньому виявить бажання займатися тією чи іншою підприємницькою діяльністю, що вона зобов'язана реєструватися та сплачувати податки. Щодо покарання за незадекларування? На даний час нема такого механізму щодо покарання фізичних осіб. Це стосується покарання, може, чуть-чуть відсорнуюся від нашої теми, державних службовців. Тобто державні службовці зобов'язані кожен рік заповняти декларацію. Тобто українців на найближчий час поки так чекає лише перевірка? Так, тільки що стосується перевірки і, можливо, непрямі методи контролю. Питання. Мікрофон, будь ласка. Зараз питання стосовно таке запитання в мене. З приводу, що саме змінилося? Це повністю нові правила чи просто стали жорсткішими ті, що були до цього правила з приводу задекларування майна? Що стосується декларації, декларація існувала тільки для держслужбовців. Що стосується добровільного декларування, то вона почала діяти з 1 вересня 2021 року і триватиме до 1 вересня 2022 року. Проміжок цього часу українцям надається право добровільно зареєструвати те майно, яке в них було і є, і також яке воно було набуте протягом останніх 10-15 років. Тобто держава не буде карати фізичних осіб, тобто громадян, які набули те чи інше майно протягом останніх 10-15 років. І це є таким гарантом особи перед державою, якщо вона на даний час задекларує своє майно та активи, то в подальшому, можна так сказати, буде жити спокійно, продавати те чи інше майно, користуватися своїм активом, так як вона вже отримає від держави той документ, що вона дійсно офіційно є власником своїх активів.
А задекларувати – це значить віддати державі якийсь відсоток від цієї суми зазначеної, чи від подарунку, чи що держава виграє? Держава, перше, виграє, це, перш за все, це контроль. Контроль наявного як рухомого, так і нерухомого майна. Якщо особа перебуває в власності більш як однієї квартири, чи одного будинку, чи одного автомобіля, дійсно громадян буде сплачувати кошти, податок. В залежності від кількості квартир чи будинку і в залежності, яка площадь. Також вона буде сплачувати кошти, якщо сума активів перевищує 400 тисяч гривень, то вона теж буде сплачувати відсоток. Активи – це мається на увазі те, що в неї є зараз на рахунку, так? Чи так, так. Це те, що вкладено в бізнес, може бути активами чи ні? Так, ну якщо ми на даний час декларація передбачена, що особа має, якщо вона має актива, саме гроші, то вона має право, не має права, а зобов'язана їх, щоб вони знаходилися в банку. Таким засобом держава буде контролювати, скільки в тій чи іншого громадяна знаходиться коштів. І за ці кошти вона повинна сплачувати вже відповідний відсоток. Якщо в неї менше 400 тисяч, то вона має право їх не декларувати. А якщо в мене є 400 тисяч, то щоб задекларувати, я обов'язково маю їх покласти в банк? Так, тільки в банку. Ясно. Тільки в банку. У мене ще будуть питання. Такі зміни так можуть призвести до, наприклад, тіньового сектора економіки або взагалі в кінцевому підсумку до скорочення надходжень до бюджету навпаки? Так, це дійсно можливо, тому що кожен громадян приймає ту чи іншу інформацію по-своєму. Хтось боїться декларування, хто навпаки сприймає це дуже добре. Можливо, також є, існують така інформація, що дійсно певний бізнес може піти у тіньовий сектор економіки. Деякі економісти навпаки стверджують, що завдяки добровільному декларуванню значно збільшиться бюджет. Як я вже зазначав, що Мінфін прогнозує поповнити бюджет до 30 мільярдів гривень протягом поточного року. А в мене таке запитання. Вже 4 місяці працює ця програма. Чи є якісь результати? Може, є якась інформація? Так, хтось так. Вже задекларував? Чи? Я не можу сказати, скільки осіб внесли відомості до декларації, але вже здійснили платежі понад 1 мільярда гривень. Це значить, поклали до банків в травні? Чи? Так. Чи поклали до банків, чи здійснили декларацію свого майна. Які також, повторюю, наприклад, якщо особа вже має в наявності рухоме та нерухоме майно, вони вже сплатили певні податки. Тобто багато на даний час, в кого існує там 2-3 квартири, вони здають в оренду їх і отримують прибуток. Дійсно, якщо вони 2-3 квартири чи будинок, вони отримали кошти в нагороду, так сказати, вони вже здійснили певні податки. До речі, щодо оренди квартир, на вашу думку, наскільки готові люди платити за ці податки? Адже, наприклад, там у мене, як у всіх, да, є ОСББ Viber, і наш голова написав про те, хто про тим, хто здає квартиру, що тепер вони теж мають це податкувати. Боже, скільки було обурень, скільки було агресії на того голову ОСББ. Чи готові, на вашу думку, люди до от таких податкових змін, що до них фактично лізуть у кишені? Так, дійсно, цю інформацію українці сприймають дуже по-різному. Деякі готові сплачувати, але деякі не готові, тому що не готові, так сказати, ділитися своїм прибуток, а саме сплачувати добровільно податки. На цю тему, я думаю, дуже багато ще буде попереду дискусій і думок, хто за і хто й проти. Чи є взагалі сенс тягатися з державою у судах, їм так боротися за те, що за свої права конституційні і так далі? Чи є сенс от саме з адвокатської точки зору?
Я думаю, що на даний час, якщо держава надала право добровільно декларувати, то хотів би побажати всім українцям виконати ту необхідну міру, яка на даний час запровадила державу. І в майбутньому жити спокійно, так як все майно, все активи буде задекларовано. І в подальшому не буде ніяких питань чи до притягнення до адміністративної чи до кримінальної відповідальності. Чи є такий варіант, що незабаром це стане обов'язковим для українців? Тобто, перше, ця хвиля не дасть ніяких результатів, і держава вже зобов'язає всіх українців? На жаль, не можу вам відповісти більш конкретно. Прогноз у вас є якийсь? Ні, з цього приводу? Я зрозумію. А скажіть, будь ласка, 1 мільярд гривень, які вже задекларували, це по всій Україні? Так, да, це більше, точно цифри не пам'ятаю, більше, по-моєму, як 1 мільярд 200 мільйонів. Ну, це вже значна сума і вже значні, так сказати, здвиги в цьому напрямку є. Ще в мене буде питання. Скажіть, будь ласка, чи можуть громадяни зіштовхнутися з такою собі проблемою переоцінки вартості майна? От в мене є навіть приклад. Так, от ви придбали квартиру за 1 мільйон гривень, а через декілька років вона буде коштувати 2 мільйони гривень. І ви можете навіть не слідкувати за ринком і не підозрювати, що стали фактично багатшими. А податкова може до вас висунути, так би мовити, вже претензії, що нова вартість не відповідає вашим офіційним доходам. Що бути, як поводитися у цьому випадку? Дійсно, на даний час нема чіткого механізму щодо декларування тих чи інших активів. На даний час ми також можемо, якщо особа, наприклад, купила ту чи іншу квартиру на сьогоднішній день, а отримує офіційні документи на приватизацію лише там, через 2-3 роки, і дійсно активи цієї квартири збільшуються. Можливо, це буде сьогодні 1 мільйон, як ви вже зазначали, а через 2-3 роки вартість цієї квартири буде 2 чи 3. На жаль, такого механізму немає. І в подальшому, я думаю, що буде виникати дуже багато питань, як у громадян наших, так і у податкової. Я вам дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Питань більше немає, так розумію, правильно? Я нагадую, що у наших гостях сьогодні був Дмитро Крупський. Говорили про фіскальну атаку, доходи українців будуть так брати на податковий контроль, перевіряти декларування. Я також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11:15 ми поговоримо про ялинки. Свято скінчилося, і зелені красуні зараз будуть масово лежати на смітниках. Як це правильно зробити? Куди варто віднести, аби їх правильно за технологією так утилізували? Розкажемо об 11:15. А о 12:15 ми поговоримо про фінансову грамотність, про шахрайство в соціальних мережах та почуємо поради, як не попастися на гачок і не втратити свої гроші. Якщо ви хочете долучитися до наших прес-конференцій, наразі на екрані бачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру, дзвоніть нам та пишіть ваші побажання, шукайте дописи прес-центру і прямо у коментарях можете писати ваші побажання. Все побачимо, про все розкажемо. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.